Друзі, вітаю! Вітаю легіонерів, вітаю учасників першого національного українського конгресу. Прийнято якось в Україні святкувати річниці. Я думаю, що святкувати поки що зарано. Но у нас зараз минув рік з моменту проведення першого національного конгресу. І з цього приводу я хочу сказати пару слів, поздоровити тих, хто відчуває якусь святковість цієї події. Що відчуваю я? Я відчуваю те, що багато чого ще не зроблено. І хотілося, щоб за рік було зроблено більше, але зроблено стільки дозволяли умови і людських ресурсів, умови політичної ситуації в країні та за кордоном. Наші дуже, відносно з якимись потужніми партіями, з потужніми спонсорованими групами, наші досить скромні ресурси чесних, працьовитих людей, які ці ресурси для той чи іншої події, наприклад, як проведення конгресу, для того, щоб провести операцію з допомоги дітям на Різдво, ми збирали ці кошти. Ці кошти занадто скромні, і наші можливості теж досить скромні. Ну, те, що нам не вистачає в грошах, ми компенсуємо своєю рішучістю, своєю сміливістю, своєю непохитністю нашої громадянської позиції. Наша громадянська позиція насамперед заявлена в рішеннях, в резолюціях першого національного українського конгресу, в якому приймала участь більше ніж 130 людей, небайдужих українців. І за ці рішення, нагадую, було проголошено одностайно. І люди були дуже різними. Люди були, з якими сьогодні, може, хтось там поділився на якісь групи за того, що наслідки геноциду, системного геноциду української нації продовжувались багато років. Людей призвичували знищувати самих себе. Людей привчили підозрам, заздрощам. Людей позбавили людей шляхетності, людей привчили дуже низьким етичним нормам. Все це завжди зводить інтелектуальний рівень нації або етнічної групи, я не кажу, що до нуля, але досить низько, і цим допомагає будь-кому, в кого є агресивні плани проти цієї нації або цього етносу. Це аксіома. Завжди для того, щоб когось завоювати, треба була не тільки військова сила, а також паніка і розбрат. І цьому дуже велику увагу вороги української нації завжди приділяли. Тому ми маємо справу з наслідками такої політики по відношенню до українського етносу, української нації. Подивіться навколо себе, скільки людей вважає за абсолютно нормальним робити якісь дискримінаційні заяви. Наприклад, намагатися принизити людину за те, що він, наприклад, не там за нашими стандартами якимись не 100% генетичний українець. Це люди, ці навіть не розуміють, яка це ганьба. Ці люди навіть не розуміють, що в суспільстві свободному, де люди свободні і навіть мають право захистити себе зброєю в руках до того, як прибуде поліція, якщо вони собі б дозволили таку репліку, такі слова, то на них дивилися б інші люди, як я на якийсь дикунів. Інші люди навіть мовчки засуджували б це, і вони б відчули одразу це негативне ставлення до себе. Але в Україні
можна сказати такі реплики. В Україні можна зробити самосправжню дискримінаційну заяву, прикриваючись якимись патріотичними гаслами, і це проходить непомічено. Лише деяка частина, більш здорова частина населення реагує. Всі інші вважають це за нормальними, за нормальним. Всі інші вважають, ну, не звертають на це уваги, бо це гріє їх серце. Це гріє їх серце. Я хочу зачитати резолюції першого національного українського конгресу, нагадати їх тим, хто може забув, пояснити їх пункти тим, хто може що не зрозумів. І зачитуючи ці резолюції, хоча б якось нам я намагаюся проаналізувати, чого ми змогли досягти і чого ми досягти не змогли. Перший пункт резолюції Українського національного конгресу, це визнати Верховну Раду України злочинною, нелегітимною та дисфункційною, не відповідаючи сподіванням народу України організацію. Це є офіційні строчки. В цих рядках ми бачимо, що перший Національний український конгрес визнає Верховну Раду України, я не знаю, чому написано злочинною, до речі, треба перевірити, бо злочинною Верховну Раду України такого на голосування не ставилося. Ну, я можу пояснити все інше. Я можу пояснити, чому Верховна Рада України є нелегітимна. Вона на момент проведення першого національного українського конгресу була нелегітимна. Вона є нелегітимна навіть на цей момент, коли я з вами розмовляю, до вас звертаюсь. Я про це казав завжди, але ви знаєте, що в засобах масової інформації те, що, скажімо так, розумні і правдиві люди кажуть з самого початку, воно підхоплюється або вже розноситься масово лише тоді, коли комусь це треба. І в кого є ці засоби масової інформації, там доля в них або вплив. Чому Верховна Рада України була визнана на першому національному українському конгресі нелегітимною організацією? В що зараз вчепилися деякі слідчі СБУ і прокурори Генеральної прокуратури і намагаються це виставити у світі державної зради або якогось замаху на державний устрій України. Я пояснюю це дуже просто, і ви це пояснення можете почути тепер, сьогодні вже, після того, як відбулася зміна президента України, тепер ви можете почути це з багатьох джерел. Верховна Рада України, її депутати пішли на злочинну змову після того, як відбувся розвал коаліції. Коли відбувся розвал коаліції, згідно Конституції демократичної країни, згідно той моделі Конституції, яку обрала для себе Україна, отримавши юридичну незалежність від Радянського Союзу, коли відбувається розвал коаліції, це початок автоматичного процесу дострокових перевиборів Верховної Ради. Це означає, що парламент країни не впорався своїми завданнями, не дійшов до моменту, коли в них є законодавча більшість. І коли в парламенту нема законодавчої більшості, так званої коаліції партій або мажоритарних депутатів чи ще чогось, тоді з'являються умови для stalemate. Що таке stalemate? Stalemate – це коли робота парламенту буде просто відбуватися, як на холостих обертах. Це коли нема більшості, коаліційної більшості, для того, щоб проголосувати за якийсь окремий, наприклад, закон. І тоді, наприклад, да, там БПП «Народний фронт» будуть голосувати за, Ляшко, Тимошенко, фракція, інші фракції будуть голосувати проти, а якийсь там «Опоблок» буде, наприклад, утримуватися від голосування. При таких умовах відбувається те, що більшості цієї ніколи фактично не буде. І цей парламент буде, що робити? Проїдати гроші платників податків і при цьому не нести ніякої корисної функції. Саме за цих принципів хрестоматійних демократії
придумана процедура, що коли коаліція розвалюється, тобто нема конституційної цієї більшості голосів для проведення ключових законів для України або будь-якої окремої країни, тоді автоматично повинна початися процедура перевиборів, з чим? З метою оновлення складу такого парламенту, з метою створення нової функціонуючої коаліції. Цього не сталося. Що сталося? Ви пам'ятаєте, що сталося? Це сталося, здається, в 16-му році. Перекупка людей, посування тушок, да, з одних фракцій в інші, з партії там, в якісь дні партії, все таке інше. І цією злочинною змовою і цим порушенням Конституції України це скликання Верховної Ради зробило себе нелегітимним. З моменту розвалу коаліції, з моменту, коли Батьківщина, спочатку Радикальна партія, потім Батьківщина заявили про вихід з коаліції, також, я не пам'ятаю, здається, Самопоміч, і цих 226, чи скільки там повинно бути голосів, не стало, а почалися оці перетусовки, з цього моменту всі закони, які прийняла Верховна Рада України, є нелегітимними. Вони не мають ніякої юридичної сили. Чому? Тому що зібрання, яке їх прийняло, є нелегітимне. Саме тому перший Національний Український Конгрес, прийнявши в увагу факти, які всім були відомі, також заслухавши свідків, навіть одного з діючих депутатів, які під куполом Верховної Ради були свідками і на власні очі бачили те, що відбувається, прийняв рішення про нелегітимність цієї Верховної Ради. Не про нелегітимність українського парламента як державної установи. Як це зараз намагаються ці слідчі СБУ перекрутити цю правду, перекрутити це рішення. Ну, там у цих людей, на жаль, глибока психологічна травма у вигляді тієї освіти та самоосвіти, яку вони отримали, де переслідування людей, які кажуть будь-що проти уряду, в них вважається нормою, що не є нормою, наприклад, в західних країнах, в країнах Європи, в які вони на словах заявляють, що вони збираються якби іти. Насправді, там ще з часів Івана Грозного, от в нього були опричники, оце ці опричники влади, СБУ залишається, і вони свою роль по-іншому не бачать, їх не навчили нічому іншому, і вони, багато з них, вірять вправду, святість своїх крутлів, в те, що можна брехнею і негарними вчинками, навіть викраданнями людей та вбивствами людей, захистити країну. Вони не розуміють, що цим вони країну розвалюють. Вони не розуміють, як багато НКВСників до них, що цими діями вони розвалюють свою власну країну. Бо такі дії, коли про них люди потім дізнаються, коли все це спливає на поверхню, коли розумні люди, інтелектуальні люди починають аналізувати, де ж свобода, де ж правда, такі дії визивають огиду. Будь-який уряд, який підтримував такі дії, визиває огиду. І сам такий стрій і світогляд визиває огиду всіх нормальних людей. Тому вони приречені, вони в тупику. І ми бачимо лише якісь, я вважаю, якісь останні судоми цієї системи, хоча так, цих людей дуже багато, і вони думають, що нічого не поміняється. Ну, офіцери КДБ в 1989 році теж думали, що ще довго все буде нормально, нічого не поміняється. Перший Національний Український Конгрес також визнав Верховну Раду України дисфункційною і не відповідаючи сподіванням народу України організацію. Я думаю, що тут не треба дуже сильно розворачувати якісь будь-які тези, тому що ми бачимо конкретні групи, які спонсоруються окремими олігархами і виконують їх завдання. Коли йде битва в парламенті України, всі бачать, що це не битва між думкою, наприклад, виборців на Заході, Півдні України або на Сході України. Як правило, це битва між олігархами. Вони щось там між собою не поділили і вилазять на трибуну Олега Ляшки та інші шоумени, справжні клоуни. І за наш кошт відбувається театральна вистава. Потім ми бачимо, як дуже принципові політики за одну ніч
міняють свою думку на абсолютно протилежну, тому що вночі дуже дорогі машини їздять і заїжджають там і в Міністерство внутрішніх справ, і на Банкову вони їздять, і вночі такий відбувається таке це броуновське движення, всі ці шлагбауми піднімаються, варто віддає честь, і всі рішали на броньованих мерседесах їздять і по всім цим міністерствам, і на Банкову, і туди, і сюди, і в штаб-квартири цих організацій, і потім вранці український трудовий народ встає і бачить, що те, що вчора казалося ввечері, сьогодні голосується вже абсолютно навпаки. Це є дисфункційна організація, де проштовхуються насамперед інтереси олігархів, якихось забудовних груп, якихось груп, які оголошують себе виробниками електроніки, а насправді лише імпортують електронику, і причому цими з західних країн, наприклад, там продукцію компанії Apple, і при цьому вони намагаються монополізувати ринок, не дозволити звичайним громадянам привезти нещасний цей iPhone чи iPad, а якщо ти хочеш його привезти, то заплати величезний податок, і при цьому просто монополізувати своє право барижно перепродавати втридорога найбіднішому населенню в Європі ці товари. Ми все це бачили, ми були свідками цього. Розмитнення – це те ж саме. Це захист інтересів олігархів, які виробляють ці богдани, ці ланоси, це все, що виробляється в Україні, незрозумілої якості, незрозумілих стандартів безпеки. І це все пхається завдяки тому, що ринок захищений від конкуренції монополістичними законами, якими просто вводяться, як Трамп, наприклад, зараз в Китаї, проти китайських товарів вводить тариф і вів вже багато. Так вони захищають своє монопольне право. Но Трамп захищає металургію Сполучених Штатів Америки, наприклад, або виробників гумових виробів для автомобільної промисловості. І що сталося зараз? Китайська резина, да, китайські колеса стали лише трошки дешевше за американські. Но якість три рази менше, це всі знають, що вони, поки ти поміняєш одну американську покришку, тобі треба поміняти дві-три китайські. І все, тепер їх невигідно купляти, і люди переключилися на власного виробника, і тепер власний виробник має більше грошей, має більший попит, розвиває своє виробництво. Отак робить Трамп. Як роблять Порошенки та всі інші. Ви знаєте, як вони робили. Да? Вони тупо захищають свої богдани, які потім втридорога вони перепродають за наш народний кошт в державний бюджет. Віли в Іспанії, нерухомість в Австрії, нерухомість в Лондоні. Діти вчаться за кордоном. Вчителям таким, як Макаренко з Черкас, да? Яка кричала, я научу вас любити совєтську власть. Вони своїх дітей не віддають, а от вашими дітьми можна їх туди віддавати, на цей конвеєр рабів, що потім ці раби, за те, що вони неосвічені і вони нічого не розуміють, і можна їм закидати там, знімаємо недоторканність або не знімаємо, і вони, раби, будуть це обговорювати по півроку, а в цей час в них будуть красти гроші щоденно, щосекундно. Добре. Друге рішення Першого національного українського конгресу, друга резолюція звучить наступним чином. Визначити повноваження Першого національного українського конгресу як альтернативного законодавчого зібрання методу прямого народовладдя згідно статей 5 та 69 Конституції України. Згідно цих статей, народ України має право виконувати свої владні повноваження або через виборчі органи, або методами прямого народовладдя. Методами прямого народовладдя є такі моменти, як референдум, або оголошення, наприклад, якоїсь організації дисфункційної, і спроба створити здорову альтернативу цій організації. Це конституційне право українського народу, його ніхто не має права заборонити, його ніхто не має права нівелювати до нулю, ніхто не має права
казати, повинно бути лише так, як сказали ми. Ні, вирішувати, як повинно бути, повинен український народ. І люди, які зібралися на цей конгрес, є самими справжніми представниками українського народу, української нації. І вони вирішили саме так. Заява була про те, що конгрес не заміняє парламент України. Заява була про те, що визнає альтернативною законодавчим зібранням методом прямого народовладдя. Під час роботи Конгресу були прийняті поправки та доповнення в існуючий кримінальний кодекс та кримінально-процесуальний кодекс України, де були введені такі покарання, як смертна кара, каторжні роботи, і також була проведена дефініція злочинів, яких по сьогодні не існує в кримінальному законодавстві, кримінальних кодексах України. Це такі злочини, такі різновиди злочинів, як титуханство, тобто це коли цивільні люди з таємною змовою, з державними органами вчиняють силові дії для того, щоб, наприклад, або віджати якесь майно громадян України, або політично покарати без суду, без слідства, скалічити, здійснити тортуру або вбити політичних громадських активістів. Це явище, перший національний український конгрес, вперше за історію України і першу організацію легалізував, якщо можна це так назвати, тобто зробив юридичну дефініцію цього явища і прийняв рішення, як цей злочин повинен каратися. Пояснюю, по сьогодні дефініції в альтернативних, тобто державних органах влади України, про яку деякі люблять розказати, в якій правовій державі вони живуть, не визначено. Немає визначення титушка, титуханство, немає визначення рейдерство. По сьогодні нема юридичного визначення рейдерства. Є якесь хуліганство, є якісь абсолютно такі зовсім інші злочини, яких можна, якими можна суддям дуже легко маніпулювати. І покарання може бути або і справді справедливим і жорстоким за такі дії, або дуже-дуже легким. Це називається slap on the wrist, тобто по руці вдарили і все. І цим закладаються корупційні ризики, цим закладається можливість суддів отримувати якісь бенефіти матеріальні чи фінансові для того, щоб вони вирішили, чи це буде важкий злочин, чи це буде якесь там хуліганство просте. Що насправді відбувається? Перший національний український конгрес конкретно провів межу між цим і конкретно вказав: рейдерство та титуханство є важкими злочинами. Вони караються каторжними роботами, а якщо при цьому постраждала фізично людина, тобто були побиття, були тортури фізичні або психічні, і не дай Боже, людина втратила своє життя, то тут ми розглядаємо смертельну кару, як для виконавців, так і для замовників такого злочину. Саме такі методи, саме такі рішення на законодавчому рівні повертають будь-яку країну, де розгулялася злочинність. Таке було, наприклад, в Сполучених Штатах Америки під час золотої цієї лихоманки. Саме такі методи повертають суспільство і країну в законодавчу, в юридичну, в легальну площину. Цієї роботи Верховною Радою України за останні 5 років не було зроблено. До цього була скидка на те, що був Янукович, да, була якась там, но після Майдану ні в кого не було абсолютно ніяких екск'юзів, тобто виправдань для того, щоб це не зробити. І вони, ці маріонетки олігархів, цього не зробили. Я ніколи не втомлюсь повторяти представникам правоохоронних органів, прокурорам, працівникам СБУ, працівникам МВС. І повторюю зараз, під час цього етеру, знову, і також депутатам, законодавцям України. Якби ви робили свою роботу, ніхто б не збирався ні на які конгреси.
Ніхто б не заявляв ні про які альтернативні органи влади в Україні. Ніхто б не казав про створення Українського народного трибуналу. Ніхто б не казав про створення Конституційно-кримінальної комісії, яка повинна замінити прокуратуру. Бо в прокуратурі сидять письменники-фантасти, які вигадують, шиють білими нитками якісь незрозумілі справи. Беруть зі стелі, висмоктують з пальця, чи там, я не знаю, з якоїсь... ще там з Ляшком, з якоїсь там, я не знаю, органу тіла когось. Якісь історії про руки Кремля, про агентів ФСБ. А замість цього справжні агенти ФСБ спокійно роблять свою роботу, взривають склади боєприпасів, наприклад, да? або саботують військову промисловість України тим, що роблять її залежною від російських запчастин, наприклад. Тому я вам ще раз кажу і ще раз нагадую, шановні, нешановні представники корупційної влади, минулої і сьогоднішньої, якби ви робили свою роботу, шановні панове з СБУ, якби ви не ловили беззбройних, нещасних, незахищених законом, навіть міжнародним, громадян України, по 10 на одного, по 5 на одного, по 20 на одного, ось де ваше геройство. Озброєні до зубів. Всіх цих шевронах, бронежилетах і всіх цих ділах. Якби ви над ними не знущались фізично. Якби ви в них не крали все, що в них в кишенях в цей момент знаходиться. Якби ви з них не вимагали гроші, як з одного з наших легіонерів зараз вимагали, мали наглість вимагати гроші і сказали, тоді випустимо, тоді все закінчиться. Якби ви не поводили себе як злочинці, звичайні громадяни України, як на території України, так і за кордоном, ні на які конгреси б не збиралися. Ви є засновниками таких конгресів. Ви є засновниками поновлення національно-визвольного руху в Україні. Тому що ви не робите свою роботу. Ви не виконуєте свої обов'язки, на які вас найняв ваш роботодавець, український народ, українська нація. Крапка. Хто хоче з цим посперечатися, може там знайдеться якийсь Донік, чи якийсь там цей Карл Волох, який буде розказувати, що корупція в обороні працює на користь Україні, то я завжди відкритий для спілкування. Навіть з такими ідіотами. Добре. Третій пункт резолюції першого Національного українського конгресу. Визнати Міністерство внутрішніх справ України як прямого спадкоємця більшовицьких ЧК та НКВС, злочинною організацією, що є джерелом корупції та кримінальної злочинності в Україні. Я думаю, що для усіх розумних людей, вже не кажучи тих людей, які порозуміли через власну шкіру, які потрапили під цій прес, треба щось пояснювати. Організація, в якій не просто потрапили якісь оборотні в погонах, як то називають, знаєте, люди, які мають якісь проблеми з дитинства і хочуть помститися, наприклад, суспільству, і потрапляють в лави поліції, і там тихенечко сидять, а потім становляться якимись там серійними вбивцями, або регулярно грабують людей, використовуючи свої державні повноваження, це одне. Но організація, яка таких людей покриває, організація, яка створює таких людей масово, не просто одиниця якась потрапила, потім всі газети про це написали в країні, як це робиться в США, наприклад. А коли в кожному райвідділку є хабарник, в кожному райвідділку командир та його заступники організовують злочинні схеми хабарів, кришування, взаємодії і фінансування власних кишенькових спортивних клубів, звідки молодь через їх керівників можна завжди викликати для якоїсь абсолютно нелегальної, абсолютно незаконної, поза правовою площею України та міжнародних законів операції проти підприємця, проти громадського активіста, проти того, хто заважає меру, наприклад, якогось міста незаконно збагачуватися. Це, вибачте, не окремі випадки, якісь
людей з злочинними намірами, які просто потрапили в чесну і функційну організацію. Ні, це є злочинна організація. Це є конвеєр злочинців. І інформацію у нас по цьому приводу достатньо. І свідків вислухали. Хто і в лавах МВС був, так і тих, хто потерпів від дій МВС, ми вислухали на першому національному українському конгресі. Робота першого національного українського конгресу, яка тривала всього 3 доби, і 40% часу було витрачено, на жаль, марно, але на те, щоб з 12 кандидатів вибрати єдино, за яким ми всі гуртуємося, як політичне крило української нації, і рекомендуємо як альтернативу цій каруселі ставленників олігархів або самих олігархів, які йдуть на президентську посаду. Незважаючи на те, що 40% часу було витрачено на те, що дало нульовий результат, все ж таки ті 60, що залишилися, ми витратили на системну роботу. Ми не просто сіли і зібралися, як на зібранні, пам'ятаєте, присвяченому виступу білої балаклави, хто куди йде і що ми будемо робити, і давайте щось штурмувати. Ні, ми зробили згідно цивілізованих всіх етичних норм, згідно міжнародного законодавства, згідно цінностей християнських західної цивілізації, ми зібралися відкрито і легально. Ми вислухали свідків, ми зробили аналіз, ми зробили з цього всього висновки. І вже на обґрунтуванні цих висновків, в деяких навіть дебатах, ми проголосували за рішення. І я пишаюсь тим, що я був частиною цього, і я пишаюсь кожним. Незважаючи на те, сьогодні я, може, не спілкуюсь з цими людьми, і наші шляхи розійшлися, але я пишаюсь кожним, хто тоді не побоявся приїхати і прийняти в цій історичній події свою участь. Саме ваша присутність дала легітимність рішенням цієї події. Четвертий пункт. Визнати Генеральну прокуратуру України та її підрозділи, зокрема Військову прокуратуру України, злочинну організацію. Я думаю, що про Матіуса, про Луценка, про Шокіна, про прокурорів, які приходять і починають в залі суда принижувати людей у статусі підозрюваних, починають замість того, щоб доказувати свої звинувачення, наприклад, Державній Раді, коперсатися в брудній білізні, вдавати себе якусь поліцію нравів, розказувати людині, з ким йому чи їй жити, чи спати, чи як йому вести своє хазяйство. Я думаю, що мені доказувати тут багато не треба. Я вже мовчу про ту історію діамантових прокурорів, яку я не був свідком, я дізнався про це лише коли я потрапив в Україну в 15-му році. Прокуратура України генеральна є злочинною організацією. Це організація, яка генерує злочини. Яка, наприклад, Олеся Михайлівна, яка є прокурором в справі Юрія Заболотнього, командира 2-го Центрального легіону Української національної армії, та Олега Сидорова, легіонера, вона є злочинцем. Вона замість того, щоб наглядати за відповідністю законним процедурам дій слідчих органів Служби безпеки України, вона активно приймає участь в порушенні цих законів. Замість того, щоб наглядати за цим, вона приймає участь в плануванні цих злочинних порушень. Вона не виконує свої обов'язки, коли співпрацівники СБУ приходять до людини з обшуком в рамках кримінального провадження цієї справи і б'ють цю людину раз, потім вмивають, викидують килимка з коридору, бо він весь в крові. І це може бути доказом. Забирають майно, вилучають докази злочину з місця події. Це є незаконні дії співпрацівників СБУ. І ця прокурорша нічого з цього не робить, рота навіть не відкриває. Вона є колаборантом, вона є співучасником цього злочину. Потім цю людину везуть і знову б'ють. Тепер побили в Черкасах, тепер везуть, б'ють в Києві. І знову ховають сліди свого злочину. І вона все прекрасно знає, що відбувається, і нічого з цього приводу не робить. Добре, з цього приводу буде робити щось наш адвокат та потерпілий.
Та я свято вірю, що конституційно-кримінальна комісія буде скликана і буде розглядати всі деталі цієї справи. Там можна зняти цілий голівудський бойовик. Там є і агент, який прийшов в наші лави. Є його племінник, співпрацівник СБУ. Там тільки на обличчя подивитися, там гріму не треба. Там подивитися тільки на обличчя, кастингу проводити на роль негідників не треба. Там по обличчю людини все можна прочитати, всю ту гнилу душу, яка є в цих людях. Так вони мало того, що зробили ці злочини, вони ще вирішили під шумок собі заробити грошей. Почали вимагати з цієї людини та навіть з організації гроші. В американських доларах, яких шалених сумах, там 20 тисяч доларів дайте, і ваш побратим вийде на волю. Ось що почалось. Потім суму знизили до 7 тисяч доларів. Розумієте, в них торги, це СБУ і їхні таємні агенти, які роблять оперативні закупки, закупівлі, чи що вони там називають, як це. Прикриваючись законними методами, прикриваючись законними процедурами, всі ухвали іменем України, вони роблять самий справжній розбій на великому шляху. Це самі справжні грабіжники, злочинці. І Олеся Михайлівна, прокурор Генеральної прокуратури, яка повинна наглядати за легітимністю дій співпрацівників Служби безпеки України, є частиною цієї змови, є частиною цієї злочину. Що повинно статися з такими людьми? В суспільстві, яке себе поважає, як ви вважаєте, ці люди повинні отримати покарання. Може, з запізненням, але вони повинні бути покарані. Це є наша точка зору. І це є право української нації, українських людей, найкращих їх представників, зробити це реальністю, якщо державні органи цього не зроблять. А шансів на те, що державні органи це розслідують і покарають злочинців, ці шанси мінімальні. Чому? Тому що ці злочинці і є представниками цих так званих законних державних органів. Ось який пастці українські громадяни. Коли мене вивезли в ліс і майже не вбили, я не думав про те, Боже, яке щастя, залишився живим. Хоча багато людей, може, так би і думало. Ну, я іншого складу розуму людина. Ви знаєте, про що я насамперед думав? Що більш за все мене турбувало. І мені казали, Рустам, ти якийсь, ну, трошки в тебе з розумом щось не так, чи що? Да, в мене, може, щось не так з розумом. Я по іншим книжкам виховуюся в своєму дитинці. Перше, що мене турбувало, це те, що я залишився живим. Лише тому, що я є громадянином Сполучених Штатів Америки. І я думав не про те, що я залишився живим, а я думав про те, що якщо на моєму місці був би громадянин України, його було б вже вбито і закопано в тому лісу. Ось яка доля українця, ось яка його карма, ось що йому прописано, ось що він отримає на моєму місці. І я саме цим був більш шокованим, ніж самими тортурами, самим шоком від того, що з тобою таке сталося, шоком від того, що цей мішок на голові, що тобі кайданиці затягнули так, що потім руки півроку в тебе не працюють. Мене більше шокувало не те, що фізично зі мною сталося, а мене більше за все шокувало те, що якби на моєму місці був звичайний пересічний українець, він з того лісу вже ніколи не вийшов. То що повинні робити українці, які опинилися в такій пастці? То є ми якоюсь терористичною організацією, якимись кровожерливими, страшними диверсантами, які, ну звісно, за командою Кремля намагаються нести якусь дестабілізацію в країну. Перше, про що ми заявили, що якщо і буде відбуватися якесь покарання, воно буде точкове. Це не будуть штурми державних установ. Це не будуть якісь розкачування ситуації, будь-якої, яка б та ситуація не була. Це будуть чіткі, за зразком, як це робив ізраїльський Масад, покарання випадку Масаду нацистських преступників, злочинців, випадку української нації, злочинців, які були задіяні в геноциді, які були задіяні
політиці НКВС геноциду української нації, фізичного знищення найкращих представників населення, ті, хто не закриває рота, ті, хто не гне коліна, ті, хто не здається. Саме проти цих людей, якщо ви звернете увагу, на прикладі того ж підрозділу «Торнадо», на прикладі інших політв'язнів, саме проти них направлений перший пріоритет так званої Служби безпеки України. Вони безпеку країни бачать саме в цьому. А я думаю, вони бачать цьому безпеку свого засобу існування, свого засобу пограбунку країни, доведення цієї країни до рівня політичного жебрака на міжнародній арені. Рішення четверте. Вибачаюсь, я тільки що його зачитав. Це була прокуратура. Рішення п'яте. Пункт п'ятий. Надати краєвому командиру закордонних частин Української повстанської армії Рустаму Ташбаєву повноваження по формуванню та мобілізації наступних органів та організацій згідно рішень першого Національного українського конгресу. Пункт 5.1. Конституційно-кримінальної комісії, яку я вже пояснив, повинна стати альтернативою ГПУ Генеральної прокуратури України, яка доказала свою заангажованість, кишеньковість і злочинність. Пункт 5.2. Українського народного трибуналу. Українським народним трибуналом повинна стати організація, яка є альтернативою судовій системі України. Чому? Тому що судді, на превеликий жаль, незважаючи на невеличкий відсоток якихось більш-менш порядних, чесних людей в їх лавах, по дуже великому якби мажоритарності своїй, да, більшості, продемонстрували, що ніщо людське їм не чужде, і їм дуже приємно мати автівки з автосалону та шикарні квартири, і це заслуговується не тим, що вони своєю честю здобули високу зарплату, наприклад, американського судді, а це досягається тим, що вони виконують замовлення і за які вони отримують фінансові винагороди. Пункт 5.3. Української національної армії на території України. Своїми наказами я започаткував розвиток та створення організації парамілітарної під назвою Українська національна армія на території України. Організація не є організацією озброєною. Членам цієї організації забороняється мати будь-яку зброю, яка є нелегальною зброєю згідно діючого українського законодавства. Легіонери Української національної армії мають право лише і виключно мати зброю, яка є легальною, зареєстрованою, згідно українського законодавства. Також ми вітаємо військовий вишкіл, тому що організація є парамілітарною і повинна готова стати до зброї в момент небезпеки суверенітету державності України по принципам швейцарського, наприклад, швейцарського народного резерву. Пункт 5.4. Закордонних частин Української повстанської армії на території інших держав світу, чим я також займаюся. Пункт 5.5. Таємно екзекюти як підрозділу закордонних частин Української повстанської армії. Так, таємна екзекюта є підрозділом не Української національної армії. Таємна екзекюта не є організацією, яка взагалі має якесь коріння на території України. Чому? Тому що ми виконуємо принцип, заявлений раніше, того, що країна і українське населення перебувають в режимі внутрішньої окупації, де існують справжні російсько-терористичні війська, якщо хтось це не розуміє, у вигляді поліції, Нацгвардії, СБУ, бо діють вони за російськими принципами і вони тероризують свободи та права українських громадян, і нація є в режимі внутрішньої окупації. Тому таємна екзекюта, якщо і буде проводити свої дії на території України, а конкретно виконувати вироки Українського народного трибуналу, не є якоюсь організацією, яка має своє коріння в Україні. Це зроблено для того, щоб насамперед захистити безпеку бійців цього підрозділу, їх близьких та будь-кого, хто може попасти під підозру, що вони
їм допомагають. Тобто ми взяли на себе роль, ми, глобальні українці, закордонні українці, допомогти своїм співвітчизникам саме тим, щоб відвести від них небезпеку, підозри в тому, що вони можуть робити якісь силові акції. Наші співвітчизники в Україні є заручниками терористичних, корупційних силових органів України. Ми не можемо використовувати їх участь в таких операціях. Ми повинні їх захистити хоча б тим, що ми повинні робити це самостійно. Ми, представники діаспори, українці, які не забули, чому вони поїхали з України, українці, які не забули біль і сльози, українці, які не пристосувались в суспільстві, де багато людей віддало своє життя для того, щоб сьогодні жили з таким рівнем життя, з таким рівнем свобод, а при цьому розказувати українцям залишатися в корупційному лайні і голосувати за корупційних президентів і розумничити з цього приводу. Нас не так багато. На жаль, навіть серед діаспори нас меншість. Бо більшість людей діаспори, на жаль, мають подвійні стандарти. Користуючись досягненнями самопожертви та смерті героїв західних країн у вигляді сучасної демократії, захисту своїх прав, свободи підприємництва, захисту свого приватного майна, безпрецедентних свобод, особливо в Сполучених Штатах Америки, вони продовжують лобіювати нечесні подвійні стандарти, корупційні етичні норми для українців, які залишилися в Україні. Ми не є цією категорією. Ми називаємо речі своїми іменами і ми беремо відповідальність на себе за будь-яке рішення Українського народного трибуналу. 5.6. У стислий строк створити юридичну групу, якій до 26.08.18 року доопрацювати та оприлюднити для набуття законної чинності прийняті в основному доповнення та поправки до Кримінального та Кримінально-процесуального кодексу України. 26 травня 2018 року. Прага, Чеська Республіка. Пункт 5.6 було виконано у строк за 28 днів. Юридична група, яка доопрацювала доповнення та поправки до Кримінального та Кримінально-процесуального кодексів України, завершила свою роботу, поправкою було опубліковано, вони прийняли силу закону з моменту свого опублікування. Потім почалася розбудова Української національної армії. Згідно повноважень, які були мені надані першим національним українським конгресом, я розбудував структуру організації. І головні принципи дії, існування, функціонування та розвитку організації я заклав в документі під назвою «Статут Української національної армії». Один з екземплярів статуту, для тих, хто не знає, вже знаходиться в музеї на Західній Україні, в музеї національно-визвольної боротьби українського народу України. Він вже став історичним документом. Друзі, мій доклад закінчено. Я дуже стримано відношусь до святкувань. Я вважаю, що святкувати ще рано. Так, я думаю, що той прецедент, який заклав перший Національний український конгрес, він є історичним. Но наскільки про нього будуть згадувати наступні покоління, залежить від того, як ми реалізуємо фактично по результату рішення Першого національного українського конгресу, як далі це явище з засобів прямого народовладдя України буде розвиватися, як далі будуть інтегруватися між собою і поновлювати свої справжні зв'язки, а не жебрацькі подачки діаспоряни з тими українцями, які знаходяться на території України. Все залежить від нас. Треба читати статут, він в вільному доступі, і якщо вам подобається те, що там написано, якщо ви хочете бути частиною цього, я думаю, треба робити свій вибір і долучатися до лав. В нас
не тільки вертикальні, в нас також горизонтальні зв'язки. Багато з того, що пропонує новий президент України та його команда, воно вже відображено в наших документах. Ми вчилися у найкращих, ми вчилися у найкращих менеджерів світу у американців, у найкращих організаторів світу, американців, німців. Ми вчилися у британців, у французів, у ізраїльтян. Хтось щось з Сінгапуру для себе знайшов, правильно? Ми беремо усіх найкращих. Тому що бути українським націоналістом – це є Україна понад усе. Україна понад усе – це означає, що якщо треба для того, щоб змінити систему охорони здоров'я та прокуратуру, для цього треба використати двох грузинів, значить український націоналіст зобов'язаний використати цих двох грузинів. А не розказувати казки, в кого якого розміру череп, в кого якого розміру ніс, і хто має право називатися патріотом України, а хто цього не має. Розкажіть це Нігоняно, розкажіть це Гонгадзе, якщо ви такі розумні. І багато чого іншого. Звичка одне одного обговорювати, звичка заздрити, звичка замість того, щоб прийти в коментарі в соціальних мережах і зробити зауваження по темі розмови, починається оцінка автора або ведучого, як правило, поверхнево, як правило, помилково. І оце як не те, що малі діти, а як і справді пацієнти палати номер 6, на жаль, дуже багато людей перебуває в такому стані. Давайте оздоровлюватися, давайте ставати людьми сучасними і цивілізованими. Відносно Українського народного трибуналу, Конституційно-кримінальної комісії та таємної екзекюти, це питання, яке дуже всі хвилюють, я знаю. Я ще раз нагадую про той стратегічний курс, до котрого я і мої товариші прийшли до тих висновків. Ми надамо шанс навести порядок і прибрати ці авгієві конюшні новій президентській адміністрації країни. Ми готові допомогти. Ми готові допомогти власною участю. Ми готові допомогти нашими знаннями, нашими талантами. Ми готові відкликнутися на призив Володимира Зеленського повертатися в Україну і привезти з собою не сувеніри, а наші етичні цінності, яким нас навчили більш успішні нації та народи. Ми готові до цього. Але допомогти можна лише тим, хто хоче допомогти сам собі. Закликів недостатньо. Ми повинні побачити, що в правовому просторі України почалися зміни для початку кадрові. Люди, які відповідають за дії своїх підлеглих, не повинні залишатися на посадах. В сучасному світі такі люди, навіть якщо вони чесні, а може тому, що вони чесні, подають відставку при першому ж гучному скандалі, який пов'язаний з їх підлеглими. Чому? Тому що вони несуть відповідальність за їх дії. Якщо ж людина не несе відповідальність за те, що били ветеранів війни, ставили їх на коліна, вбивали людей, затягували слідство, саботували слідство, ховали кінці і взагалі вбивство підлітка називали якимись законними діями, якщо ці люди залишаються на посадах, то не треба до нас звертатися і не треба назвати назад. Бо назад ми повинні повернутися з вогнеметами, якщо ви не здатні прибрати це лайно. Ми повинні повернутися з вогнеметами і випалити цю чуму, випалити цю холеру. Тому ми одна з, як ви називаєте, найрадикальніших організації за кордоном України під назвою Українська повстанська армія, її закордонні частини, ми вимагаємо від вас почати наводити порядок
І ми готові до цього долучитися у вигляді, як так, як ви просили. Привеземо свої цінності, привеземо свої знання, хоча б того, як повинна діяти та виглядати, та взагалі бути організована національна поліція сучасної країни, а не армія внутрішніх військ і армія поліцейського терору. Це те, що Україна має на зараз. За зразком Російської Федерації. Далеко не пішли в цьому. Продемонструйте, що ви починаєте зачищати ці конюшні, ми долучимося до вашої роботи. Якщо ви цього не продемонструєте, і це буде окрема заява, над строками, котрі ми ще поміркуємо, і інші націоналісти можуть або долучатися до нашого майбутнього ультиматуму, або ігнорувати його і розказувати про те, як вони там через якісь місцеві ради щось там поміняють, да? Або що треба зброю ще полірувати, вона вже така відполірована, як у арабських шейхів, які там ці позолочені калашникові носять, там блін-блін цей, да? От. То свобода і права кожного націоналіста або того, хто називає себе націоналістом, і націоналізм неможливо привласнити або монополізувати. Ну, я можу сказати конкретно за стратегічний та тактичний курс закордонних частин Української повстанської армії, як людина відповідальна за діяльність цього підрозділу. Через деякий час уряд України отримує від нас ультимативне звернення. Ви отримуєте від нас ультиматум з чіткими прописаними строками, до котрого ви повинні зробити те, що є в ваших силах. Ми не будемо у вас вимагати чогось того, що ви зробити не можете. Но те, що в ваших силах, ми поставимо вам ультиматум і поставимо вам строки. Якщо в ці строки ви цього не зробите, і це не є ультиматум або вимогою терористів, це є ультиматум і вимогою найкращих представників української нації, які знають, що те, що ви повинні зробити, повинно було зроблено ще позавчора. Но у вас позавчора, наприклад, не було повноважень. Но сьогодні вони у вас вже є. Через деякий час ви отримуєте ультимативне звернення. І вам буде надано, може півроку, може рік, для того, щоб зробити те, що в ваших силах. Якщо ви цього не зробите, то незважаючи на ваші красиві слова, незважаючи на ваші прекрасні наміри, незважаючи на те, що хтось дуже хоче бути схожим на Елона Маска або Стіва Джобса, ми, закордонні частини Української повстанської армії, розпочнемо справжні дії на території України. Можете називати їх бойовими, можете називати їх провокаційними, можете називати їх диверсійними, можете називати їх терористичними, як завгодно. Ну я вам обіцяю, що під терористичні ці дії не співпадуть, тому що покарання заслужені катів, садистів та вбивць, які прикриваються державними посвідченнями, буде відбуватися за рішенням суду. А суд цей буде створено, бо дуже багато кого не вдупляється, для чого було проведено насамперед перший національний український конгрес. А суд це буде створено за рішенням колективним, згідно Конституції України. Хоча згідно Конституції України якісь додаткові суди створювати не можна. Тому це буде не суд, це буде трибунал. Це буде трибунал над військовими злочинцями, державними злочинцями. Він буде відноситися лише до тих, хто використовував і зловживав державною владою, або під прикриттям державної влади, це на прикладі тітушок, робив свої чорні справи і при цьому насолоджувався забезпеченою цією самою так званою державною машиною безпекою, кришуванням, відсутністю відповідальності за свої вчинки. Час працює на нас. Коли буде проведено другий національний український конгрес,
Я ще сказати не можу, так як не можу сказати, де його буде проведено. Його буде проведено, коли для цього повстануть необхідні умови. Но проведення другого Національного українського конгресу ніяк не впливає на наш рух вперед, на наші організаційні моменти. Пусті заяви про служби Бариги України, які заявляли про те, що діяльність організації зупинено, і всі ці кремлівські, оцього Ільї Ренберга, часів Другої світової війни, ці архаїчні методи, вони діяти не будуть. Однієї заяви про те, що припинено вогонь, виявилось недостатньо для того, щоб припинити вогонь на сході України. Однієї заяви про те, що життя українців покращилось, недостатньо для того, щоб воно реально покращилось. Однієї заяви злочинців, брехунів та покидьки про те, що діяльність представників еліти української нації припинена, вашої заяви нікчемної недостатньо. Цієї діяльність не припинена. І як би ви її не намагалися намалювати, вималювати в якихось кремлівських фарбах, вона ніколи не буде в кремлівських фарбах. Бо ми ненавидимо все, що з Кремля виходило на адресу української нації. Ми ненавидимо НКВС, ми ненавидимо вас, бо ви є НКВСниками, самими справжніми. Те, що ви причепили жовто-блакитний прапор, ви його ганьбите. Ганьбите ви його. І те, що деякі з вас були в зоні АТО, а потім прийшли і б'ють, і вбивають цивільних громадян України, та ви є ганьба. І воювали ви там не за Україну. Воювали ви там за ваше право вчиняти безпреділ без участі московських колег. Ось за що ви там воювали. Називайте речі своїми іменами і не прикидуйтесь патріотами. Патріот України – це шляхетна культурна людина, яка поважає інших людей, дає їм кредит довіри, поважає принципи сучасні, презумпції невинності, очікує рішення суду перед тим, як назвати людину злочинцем, не читає йому лекції під час обшуку, що без Росії жити не можна, що нам з Росією майбутнє. Не використовує російську мову під час виконання своїх державних зобов'язань та обов'язків. І не вимагає гроші з людини за те, щоб закрити кримінальну справу. Ви є злочинцями, ви є покидьками. І нам до спини на якихось колчаковських фронтах ви там воювали. Бо воювати ви будете, я вам це обіцяю, не проти беззбройних, беззахисних, нещасних громадян України. А воювати ви будете проти справжніх воїнів. Ми надамо вам такий шанс. І там ви обсеретесь, я це знаю, бо ви є боягузи. Бо тільки боягузи в п'ятерох б'ють одного беззбройно. Тільки боягузи надівають мішок на голову. Тільки боягузи в туалеті починають бити людину, забивати ногами. Це роблять боягузи. Сміливі люди, герої війни такого собі ніколи не дозволять. У вас буде шанс продемонструвати, які ви герої. Ми будемо записувати на відео все ваше скавучання. Я вам це обіцяю. Це побачить вся країна, весь світ. Це побачать ваші родичі, ваші колеги. Ми дамо вам можливість розгорнути свої геройські якості. І задокументуємо це. І тоді всі побачать, хто є клоуном, а хто є справжнім. Дякую за увагу. І поздравляю всіх з річницею Першого національного українського конгресу.